І наостанок, незручності мінімізовані. 3 листопада Миколаїв знову прийматиме напівмарафон «Нова пошта». У зв'язку з цим перекриють проспект Центральний від вулиці Пушкінської до проспекту Богоявленського. Після 13-ї години обіцяють поновити рух транспорту проспектом. Про це та інше організатори напівмарафону розповідали сьогодні під час прес-конференції. Миколаїв вдруге приймає напівмарафон «Нова пошта». Він є завершальним у серії марафонів, які вже пройшли у Запоріжжі, Сумах, Одесі, Черкасах, Житомирі, Полтаві та Чернігові. Цьогоріч до участі вже зареєструвалося близько 4 тисяч учасників з усієї України та за кордону. З них близько 1500 дітей. Останні долатимуть дистанцію у 100, 500 метрів та кілометр. Дитячим забігам організатори приділили особливу увагу. Кажуть, хочуть змінити ставлення до спорту і щоб він для дітей був у радість. Это для деток важно. Они когда прибегают первыми, они ощущают себя победителями, они должны ощутить этот триумф на пьедестале на сцене. Основні дистанції – це 21, 10 і 5 кілометрів. Передбачені естафети для дітей та дорослих. Старт забігів о 10 годині 3 листопада із Соборної площі. Далі вулицею Соборною на проспект Центральний, який мінімум на 3 години перекриють для транспорту. Забезпечуватимуть порядок під час змагань щонайменше рота поліцейських та 200 волонтерів. В цьому році у нас тільки ми додали ще інформаційних табличок більше. Більше знаків зготовили, більше заборів. В этом году у нас есть возможность полноценно перекрыть все выезды со дворов, плюс человеческий ресурс, у нас там больше 200 волонтеров мы задействуем для того, чтобы обеспечить безопасность. Організатори радять учасникам заздалегідь отримати стартові пакети. Миколаївським бігунам, зокрема, це можна зробити ще у суботу з 12 до 19 години на Соборній площі. Свою участь у забігові підтвердив і перший заступник міського голови Володимир Криленко. Каже, бігтиме у компанії колег з міськради. Ну, я знаю, що міський голова буде біжати. Я думаю, що буде управління спорту біжати. Я думаю, багато депутатів підключиться. Ну, це по-перше, дуже цікаво. Друге, ну, треба себе перевірити ще раз свої можливості. Чому ні? Яку дистанцію будете долати? Я побіжу 5. Мені рекомендувала Мандзюк, каже, кілометр один річ. Каже, ну, мені просто не сподобалося це перший кілометр. Ну, де я, йде перший кілометр. Участь у забігові візьме і відомий миколаївський ультрамарафонець Сергій Ян. Бігтиме зі своїми учнями, а також вболіватиме за сина на дитячих забігах. Каже, нормально підготуватись до напівмарафону можна за 4 місяці. Ділиться секретами подолання дистанції. Обов'язково потрібно стартувати дуже медленно і потім можна наращувати темп. Це обов'язково. Звісно, піти кожні 5 кілометрів. І буде питання, можна понемножку їсти. Усі учасники, які просто здолають будь-яку дистанцію, отримують медалі фінішерів. Переможці – спеціальні призи. На півмарафону Миколаєві завершить серію гран-прі 2019. Тетяна Коренківська, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».